Всеукраїнський день молитви за сиріт. В Коломиї просили Бога про благословення для родин та дітей-сиріт. На площі біля пам'ятника Тарасові Шевченку громада та священники молилися та співали релігійних пісень. А для дітей, позбавлених батьківського піклування, приготували подарунки. Всеукраїнський день молитви за сиріт в Україні відбувається вже вп'яте. Люди різних віросповідань просять Бога про захист та благословення родин і особливо дітей-сиріт. Ми тут разом зібралися в сьогоднішній день, якраз так символічно, хто був в церкві, в храмах. Сьогодні читалося Євангеліє, яке говорив Ісус Христос про багача і Лазаря. Лазар бідний лежав біля дому багача, який розкошував, бенкетував. І багач попав в пекло, а бідний Лазар попав в рай. Можемо сказати, за що попав багато пекло, не через те, що він був багатий, а через те, що він не допоміг Лазареві тому. Зараз, коли ми тут є, і ця молитва зібрала нас усіх разом, маємо пам'ятати про те, що кожен з нас має щось зробити один для одного. Казав Христос допомагати нашому ближньому, а коли цей ближній дитина, то допомога має бути нашою подвійною, а то й потрійною. Захід організували представники благодійної організації «Золота генерація». Вони опікуються дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування. Хлопчиків та дівчат в місті та районі є близько 600. Цей захід роблять по всій нашій Україні. Він започаткований 5 років тому з участю президента України, його дружини і всі конфесії запрошені. Сьогоднішній день запрошені всі конфесії нашого міста, з усіх релігійних громад, віруючі люди, яким небайдужа доля дитини-сироти, напівсироти і діти, які позбавлені батьківської опіки. І ми бажаємо сьогодні помолитися за цих дітей, щоб їх Бог благословив, щоб вони були щасливі, щоб Бог благословив в майбутньому їхні сім'ї, їхню долю. Божого їм благословення. Присутні помолилися, а діткам-сиротам благодійна організація підготувала подарунки.